постійно ходив сюди. Бо казати, через час, через два, після кожного обстрілу теж ж тут одразу приходимо, дивимося, нічого нового не з'явилося і так далі. Це пан Юрій, житель селища Новоданилівка. 17 років працював у школі на посаді директора, згодом вчителем інформатики та фізики. А зараз жартує, що кар'єрні сходи привели його на посаду охоронця. Звісно, важко бачити. Якби мені не важко бачити, я б вже, як усі остальні, плюнув би на це. І чого я залишився сторожем? Тому що я хоч буду сторожувати, хоч не буду сторожувати, це моя школа. Моя в душі. Пан Юрій намагається вберегти все те, що можна, хоча зізнається. Щодня робити це важче. З напарником вдалося перетягнути парти для першачків до іншого класу, буквально за день до чергового обстрілу. Тепер два класи і поруч розташована вчительська після удару російською ракетою перетворилася на актову залу, розповідає чоловік. Оце ж куски пленки з того, що вікна заліпляє, бо нічим. А в цьому останнє місто, де можна щось зберегти. Це свята святих моя Албаранська. Все, що можна було, перетягнули, все, що можна, упакували і так далі. До повномасштабного вторгнення тут навчалося понад 6 сотень дітей. У будівлі робили ремонт, оновлювали матеріально-технічну базу. Востанні школярі були тут в лютому. Школа була, скажу так, добротною. Сільських школ вона була, мабуть, одна із кращих. Було все добре, навчалися діти, вчителі, молодий колектив тягнули сюди все, що можна. Ну, бачимо, що зробили після цього всього діла. За словами Сергія Іващишина, селище від початку війни під обстрілами, але останні два тижні – найгарячіші. Школа була побудована 1887 року, і кожен ракетний удар завдає непоправної шкоди. Тому чи буде куди повертатися учням після деокупації – складне питання, говорить староста Новоданилівського старостинського округу. Міномети – це кожного дня, гради – це кожного дня. Так, фосфором перестали трошки закидувати. Буквально ось недавно протипіхотні, вони такі як дротики, гвіздочки, стріли в воздухі зриваються і летить. Анна Черевата, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.